Міжнародний кінофестиваль стартував напередодні в Італії. Цьогоріч у Таурміні в центрі уваги документальна стрічка про Україну іменитого режисера Олівера Стоуна. Ось і подробиці далі. Постмайданівська криза, війна на Донбасі та ймовірне втручання українських політиків у вибори президента США в 2016-му. Це далеко не всі запитання, відповідь на які намагається відшукати оскароносний режисер Олівер Стоун у спільній з Ігорем Лопатьонком роботі «Нерозказана історія України». Прем'єра документальної стрічки відбувається в Італії. Картина бере участь у 65-му міжнародному кінофестивалі у Таурміні. На червоному хіднику Україну представляє голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він – один із ключових героїв у стрічці Олівера Стоуна. Фільм о мірі в Україні. Чоловіка, який дійсно має великий досвід. Він участвував у В'єтнамській війні, він обладатель 3 Оскарів, він чоловік, який розуміє, що таке мір. А нам люди з розумінням міру в Україні дуже потрібні і дуже важливі. У зйомках взяла участь і дружина Віктора Медведчука. Телеведуча Оксана Марченко вважає, що у картині Стоун зміг продемонструвати багатогранність. Тож глядачі, особливо українці, зможуть отримати відповіді на чисельні, болючі запитання. Мені не хочеться, щоб українців продовжили обманювати. Мені здається, що Олівер робить величезну справу, він несе правду. Правда буває різною, правда буває неприємною, але вона правда. У рамках конкурсу документальний фільм на фестивалі покажуть 4 липня. Програма фесту насичена різноманітними майстер-класами від метрів сучасного кіно. Присутні тут і зірки першого ешелону. Сьогодні до Таурміні прибула Ніколь Кідман. Кінофестиваль на Сицилії триватиме до 6 липня. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер.